Більше про фронтові перспективи, безпекову ситуацію в країні та, звісно, допомогу від партнерів будемо говорити з нашим гостем у студії Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! І перш за все хочу розпитати ваша оцінка нинішньої ситуації на фронті. Звісно, в першу чергу будемо говорити про Часів Яр, загрози і про Авдіївку. Тобто, щоб зрозуміти її, давайте поговоримо про які підрозділи зосередили росіяни, яка чисельність і потужність. Нам треба розуміти загальну картинку, що сьогодні росіяни максимально наситили, на межі, до речі, своїх можливостей, максимально наситили лінію фронту і взагалі в глибину до 150 кілометрів. Тобто півмільйона їхнього, їхнього особового складу. Ми говоримо і про їхні збройні сили, і про національні гвардії, тобто і інші формування також. Пам'ятаємо про місцеві, перші, другі, треті армійські корпуса, ті, що ДНР, ЛНР і тому подібні угрупування. Тобто вони стягнули сьогодні сюди все, що вони мали. Причому так само і по техніці. Все, що вони розконсервовують, все, що вони виготовляють, вони одразу пускають в бій. І подивімося на танки, тобто ось та цифра говорить про рік. Ми вже бачимо, що танки і техніка 50-х років пішли. Скоро побачимо техніку і 30-х років. Тобто це не треба з цього сміятися, але все ж таки це свідчення того, що вся військова машина росіян працює фактично з коліс і постачає все це на фронт, де ми, треба сказати, що успішно утилізуємо. Тобто, попри навіть, фактично, вже третій місяць триває криза, у нас брак боєприпасів, але подивімося на статистику, щодня близько тисячі людей їхніх ми знищуємо, десятки одиниць техніки, в тому числі танків, інші бойові броньовані машини, артилерія, тобто 30, 50, 80 стволів щодня ми знищуємо. І ось темпи знищення їхньої техніки на сьогодні, навіть за умови, власне кажучи, цього нашого снарядного голоду, вони перевищують темпи постановки в стрій. Тобто і виготовлення, і розконсервування росіянам не вдається зробити швидше, масовіше, ніж ми завдаємо їм цих збитків. А от згадалось, звіти вони подавали і публікували, це був інформаційний вкид, чи це насправді було те, що вони на 68% оновили свою оборонку, збільшили виробництво? Це були ще 20-21 рік, коли вони нарощували виробництво військової техніки і заявляли про модернізовану техніку, і це безпілотні дрони великі, ударні, і танки. Чи це все фейк, що ми бачимо? Ви кажете, за 30-й рік буде техніка навіть? Так, і це не фейк. Тобто їхні безпілотники, власне, їхні ланцети, для прикладу, тобто це точна копія ізраїльських. Інші їхні орлани, розвідувальні безпілотники. Тобто все це в них є, і все це в них було. І вони дійсно готувалися і оновлювали свій технологічний парк. Те саме говоримо про їхні танки, прориви, тобто ті, якими вони хвалилися на весь світ. Те саме говоримо про їхні комплекси С-400 і казали, що завдяки цим комплексам Крим просто перетворюється на неприступну фортецю, туди ніколи нічого не залетить. Ми також побачили їхні літаки, їхню штурмову авіацію, їхні бомбардувальники. Тобто в них літаки вже все ж таки четвертого покоління, а у нас іще третього. Тобто ми не можемо змагатися з ними, в небі, тими ресурсами, які у нас є. Тобто справді у них дійсно проходив оновлення, власне, їхній весь ВПК, їхній військово-промисловий весь комплекс. Але саме завдяки нашій майстерності, нашій стійкості найголовніше, і, звичайно, ж допомозі західних союзників, нам вдається на сьогодні не лише стримувати ворога по лінії фронту, але і успішно завдавати ударів і в глиб Криму, і навіть в глиб російської території. Тобто ми за цих кілька років зробили те, що не робили армії НАТО за 15 років.
Ви знаєте, нещодавно читала книжку, дуже цікаву. Там йдеться про те, що після Другої світової війни 30% перемог припадали на країни з слабшою армією щодо озброєння, але в них був такий переконливий інструмент, який допоміг перемогти. Це моральна правота і креативність. От ви кажете зараз про те, що б'ємо в тил, б'ємо по російській території, і це дає ці взнаки. Це і є асиметрична відповідь наша, яка може вивести. Але якщо ми говоримо про Авдіївку і Часів Яр, що може допомогти в нинішній ситуації, коли все ж таки допомога на паузі від союзників? Ми не обійдемося проти переважаючої сили противника без західної допомоги. Тобто, справді, є по світу інші артилерійські снаряди, окрім Сполучених Штатів. Ну, ми згадаємо, принаймні, Південну Корею. Ми згадаємо в плані засобів протиповітряної оборони ракети до ЗРК Японію. Тобто, сьогодні відлагоджуються схеми, але треба розуміти, що от тільки налагодження цих схем, постачання зброї, замінення цієї зброї займе місяці. І ось протягом цих місяців нам потрібно протриматись. Це наше головне завдання. І ворог це чудово також розуміє. Він розуміє, що насправді в нього є сьогодні от цей вікно можливостей, це березень місяць. І тому він от вкидає все фактично по всій лінії фронту від Куп'янська і аж до Вугледару. Він тисне, звичайно ж, і Авдіївка туди, і Мар'їнка. Тобто розуміємо, що весь цей напрям і Часів Яр, і Куп'янськ, звичайно ж, це все те, що десь пробує ворог протиснутись, побачити, де ж провалиться наша оборона. І треба сказати, що військовому, суто таки з військової точки зору, для прикладу, Авдіївка, вона чудово виконує свою функцію. Ну, знищено понад 15 тисяч особового складу, тисячі одиниць військової техніки. І при цьому всьому співвідношення втрат 1 до 12, 1 до 13. Тобто, попри те, що Авдіївка є, там дуже жорстокі, дуже запеклі бої, але саме як оборонний рубіж і от саме засіб для перемелювання чисельно переважаючої російської армії, вона повністю вже на сьогодні виконала своє призначення. А от щодо асиметричних відповідей, то так, справді, ми не можемо воювати симетрично проти переважаючої нас армії противника. Тобто ми не можемо виставити проти нього однакову кількість людей, техніки, зброї і снарядів, звичайно ж, тому що в 5-10 разів на окремих ділянках фронту ворог нас переважає по кількості саме за артилерії. І тому ми наносимо удари по їхній логістиці, по їхнім складам з паливно-мастильними матеріалами. До речі, так само успішний удар в окупованому Луганську, коли купа зрадників, а це їхні, керівники, були просто-напросто знищені. І от таким чином, виснажуючи тили противника, і це потрібно робити протягом тривалого часу, протягом кількох місяців, зрештою, ось цей вже снарядний голод вже відчує його фронт, тобто його передові загони. Ви про удари, але вони наносяться дронами. І оці Умєров сказав, що кілька сот тисяч буде випущено дронів власного виробництва. Президент ставив показник в мільйон за цей рік. Як ви вважаєте, чи досяжний цей показник? Досяжний, так. Тобто ми говоримо про дрони різної класифікації. Тобто ми ж говоримо і про, так би мовити, малі розвідувальні дрони, тобто і великі, так зване крило, і ті, що вражають цілі на різну дальність. Тобто понад 1000 і більше кілометрів, і 500-600 кілометрів. Тобто це все вимірюється в десятками тисяч, сотнями тисяч, і в сукупності це ми отримаємо, звісно ж, цю цифру. Тобто, справді, і Мінстратегпром, і Мінцифри, і взагалі, от сьогодні уряд працює, і це завдання президента для того, щоб виконати це завдання. Тобто, наситити армію дронами, і це і є наша відповідь, якраз за умови того, що таких традиційних засобів ведення війни нам сьогодні бракує. Тому так, оце і є ця технологічна війна. Тобто, ми повинні бути кращими, ми повинні бути більш масовими у виготовленні саме
саме і розвідувальних, і ударних безпілотних літальних апаратів. І, до речі, це ж мова йде не лише про літальні апарати, дрони, також можуть і морські, і сухопутні. Тобто бачимо, що встановлюють турелі, успішно відпрацьовує евакуація поранених, доставка боєкомплекту. Тобто ми на сьогодні є передовою країною, яка в режимі реальних боїв, реальних бойових дій, причому бойових дій високої інтенсивності, ми розробляємо і одразу ж випробовуємо от, власне, наші безпілотні розробки. Це наш план Б на той момент, поки в Конгресі не ухвалять нам допомогу, а чи її ухвалять, перервемося на наступний матеріал. Фінальний відлік. Президент Джо Байден заявляє, що розраховує на схвалення американським сенатом свого 100-мільярдного пакету допомоги партнерам. У ньому гроші і для України. Це голосування може відбутися вже завтра, втім спротив республіканців та Палати представників загалом посилився. Тож, які прогнози в самому Конгресі? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав останні заяви. Схоже, все наближається до розв'язки, якщо вже особисто президент Сполучених Штатів коментує ситуацію навколо пакету допомоги партнерам. Журналісти перехопили Байдена у Неваді, де він зараз із передвиборчою поїздкою, і преса почула від президента. Сподіваюсь на схвалення документу в Сенаті. Президент навіть прогнозує, що буде 60 голосів, тобто 9 республіканців у підсумку таки скажуть «так». І закликає спікера Палати представників до порозуміння. Ось послухайте. Мій меседж спікерові Джонсону. Зверніть увагу на те, що робить Сенат. У вас двопартійна угода, деталі якої ви побачите вже цього тижня. Документ буде представлений у середу. І щодо кордону. Із самого початку це все про кордони. У нас не вистачає офіцерів, не вистачає людей, нам потрібна допомога. Так чому весь цей час мені в цьому не допомагають? А тепер почали говорити про кордон. Мовляв, все вийшло з-під контролю. Тут важливо звернути увагу, якщо вже президент каже, не працюємо над цим, не є шанси, а сподіваюсь на ухвалення, та ще й 60 голосами, то зрозуміло, що йому доповідали про хід переговорів і що його-то рівень поінформованості максимальний. Тобто це і нам з вами дає оптимізм, що можливо у середу, коли документ буде представлений в Сенаті, 9 голосів проукраїнських республіканців можуть таки з'явитися. І серед законодавців будуть ті, хто скаже, оскільки на кону допомога Україні, ми готові погодитися на обмеження щодо кордонів і міграції, які пропонує Білий Дім. Гарантувати, звісно ж, ніхто цього не може, навіть перші особи США. Але оскільки ми вже на фінальній стадії, то без попереднього розуміння, що ті 9 голосів таки є, навряд чи законопроект взагалі виносили би в зал. Ну навіщо? Щоб після 4 місяців консультації провалити? Було би простіше його відкликати і розділити на окремі документи. Дональд Трамп вже написав пост у соцмережі, що, мовляв, тільки дурень проголосує за цей законопроект. Ну ось, подивіться на його пост, під яким понад 34 тисячі лайків і 11 тисяч репостів. Це, насправді, не так і багато. Трамп пише, цей, як він висловився, найжахливіший документ є подарунком для демократів і необхідно створити окремий законопроект про кордони та міграцію без прив'язки до допомоги іноземним партнерам. І це чіткий сигнал, чого вимагають і він, і близькі до нього конгресмени, розділення пакету на окремі документи. Ставлення до цієї ідеї неоднозначне. Білий Дім, наприклад, категорично проти. Ну, хто дасть гарантії, що голоси наберуться, наприклад, за Україну, після того, як їх віддадуть за Ізраїль? З іншого боку, від конгресменів лунають, в принципі, слушні думки, що республіканці ж формально не проти України. Кажуть, що їх прикордонна домовленості не влаштовують. І теоретично, якщо би був тільки український пакет, він би показав, хто є хто. А це у виборчий рік небезпечно для політиків, виборці не зрозуміють. Сенатор Ленкфорд, який виходив сюди, в сенатську ротонду, до преси, якраз зізнався, що республіканці поки визначаються, як голосувати. Тобто єдиної думки немає. Всі просто оцінюють, чи достатньо поступок щодо кордонів, на які погодився Білий Дім. Ну ось, послухайте.
У нас було менше доби, щоб ознайомитися. Деякі дивляться на документи і кажуть: «Хей, я хотів би побачити тут більше». Розумієте, палату представників контролюють республіканці, а Сенат і Білий Дім – демократи. І це може бути тільки узгоджене рішення. Треба з'ясувати, як багато ми можемо зробити. І конгресмени зараз намагаються оцінити, чи достатньо цього, щоб я міг це підтримати. Чи скажу, що мені потрібно мати набагато більше. Домовлятися чи ні? Голосуватимуть чи знову відкладуть? Питань навколо американської допомоги багато, а от відповіді шукати продовжимо з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Які не хочеться ворожити на кавовій гущі, але все ж таки, у вас є, напевно, свої маркери, за якими ви визначаєте, ухвалять чи не ухвалять. Тому що заява Майка Джонсона про те, що як тільки Палата представників отримає цей, як він сказав, цей документ вже вмерлий. Так, справді, і він користується своїм, так би мовити, правом, саме як очільника Палати представників, виносити будь-який законопроект на розгляд. Він розуміє, що справді є оце коло трампістів і особисто Трамп, який тисне для того, щоб просто-напросто зірвати будь-який процес. Але навіть самі республіканці, ну це ж була їхня ініціатива і щодо закриття кордону. Тобто особливо ядро республіканське з Південних Штатів, які вони є такими традиційно республіканськими, і вони всі чудово розуміють, що чим довше затягується цей процес, чим довше вони не перекривають кордон, тобто, ну, фактично, чим довше не виконують їхні вимоги, тим вони втрачають підтримку. І отже, протягом буквально наступних днів, але цей процес може відтягнутися і на кілька тижнів, буде вирішуватись питання, чи ці республіканці, конгресмени, чи вони все ж таки відстоять свої інтереси, власне, регіональні своїх виборців, чи все ж таки переважить інтерес однієї людини. Це Дональда Трампа, для якого діє принцип «чим гірше, тим краще». Спочатку розглянемо позитивний варіант, тобто вони ухвалили 66 мільярдів. Що в них можуть бути, закласти, яку військову допомогу саме в тих рамках, от, що нам нині потрібно, виходячи те, що ми обговорювали на початку нашої розмови, ситуації на фронті. Ви, напевно, знайомі з статтею Залужного, в якій він виклав стратегію на 2024 рік, як нам вийти з позиційної війни, яка нам не на користь, а на користь тільки Росії. І там йдеться і про роботизацію, і про цифровізацію, так, оці нові технології. Чи ми можемо в цьому пакеті от щось з цього отримати? І що це за озброєння? По-перше, не буде ніякої чудо-зброї, яка би, ну, скажімо так, поміняла хід війни. Найголовніші процеси запущені. І от насправді єдине, чого у нас ще немає, от в нашій компоненті, так би мовити, це ще залишились, ну, далекобійні ракети, в першу чергу «Тауруси», які є потужними, і цих ракет потрібно багато. Це є «Атакамси», тобто це так само далекобійна ракета, але вже американська. І найголовніше – це літаки, звичайно ж. Літаки з усім, ну, ракетно-бомбовим навантаженням. От, отримавши саме цю компоненту, ми фактично, ну, так би мовити, закриваємо цілісний комплекс всього нашого озброєння, всієї нашої зброї. І ми можемо вже тепер, ну, вільніше застосовувати всі свої сили, засоби. Тому що подивімося на наш літній наступ, район Роботиного, район Кринки. Ми не можемо просуватися вглиб, ну, окупованої території, а лише під прикриттям нашої артилерії. Росіяни мають кращу авіацію, тому вони нам не дають, ну, так би мовити, застосовувати наші наземні сили. Отже, отримавши цю авіацію, ми як мінімум відженемо росіян, ми вже припинимо їхню перевагу в повітрі. Це значить, що ми просто зупинимо ось ці 100 вильотів, 80-100 вильотів, коли вони просто закидають наші укріплення їхніми керованими авіабомбами. Оце все буде просто припинено. Плюс це підсилення нашої системи протиповітряної оборони.
Тобто вони вже втратять свою перевагу в ракетах, то і, власне, їхні дрони, їхні крилаті ракети, в першу чергу, вони вже не будуть такими ефективними. Ми вже матимемо кращу авіацію. І ще плюс, ми матимемо далекобійну зброю для того, щоб діставати саме тили противника. А от російська армія, от вона є дуже масовою, вона є дуже великою, чисельною, і вона споживає багато ресурсів. Отже, удари саме по тилам, ось така системна робота протягом 2 місяців, вона однозначно знекровить, ну і велике ось це російське групування на фронті. Голос США – це голос лідера в наданні військової допомоги F-16. Поки не ухвалили цей пакет, наскільки це залежно? І чи можуть нам європейські країни все ж таки їх вже передати? Сергій Наєв заявив не про дату, він заявив, що вони з ракетами прилетять. Про які терміни може йтися? Ми говоримо про весну цього року. Тобто, фактично, ми отримаємо їх, ну, якщо так говорити, вже після виборів Путіна або ж після закінчення їхніх наступальних дій. І вже зможемо, ну, ми побачимо, в якій кількості, по-перше, тому що це залежить. Можливо, не всі 24 одиниці ми отримуємо одразу. Будемо отримувати поступово, застосовувати їх як засіб протиповітряної оборони, але найголовніше те, що отримавши, ну, власне, в цих 20 літаків, ми зможемо їх вже активніше застосовувати по фронту, ну, як я сказав, відганяючи росіян, російську авіацію і уражаючи їхні тилові об'єкти. Ось це головне. Тому цей процес не буде одномоментним, це не буде так, що прилетіли літаки і запанували в нашому небі, і росіяни тікають. Це буде процес, так би мовити, такий іти позростаючий, але найголовніше те, що і ворог це розуміє, і саме тому він тисне зараз до приходу літаків. Він чудово розуміє, що отримавши літаки з усім озброєнням, з усіма ракетами далекобійними, він вже не зможе почуватися так вільно по фронту. І от зараз згадую, нещодавно наш президент дав інтерв'ю італійському телеканалу, де на запитання, чому контрнаступ не вдався таким, як наші союзники очікували, він сказав, що, по-перше, на морі ми все ж таки отримали перевагу, відігнали, вони, росіяни, були вимушені відігнати свої кораблі, а от на суходолі це було пов'язано саме з допомогою наших партнерів, яку надали не в повному обсязі, не все. А партнери бачать ситуацію, в них є розвідка. І у британців, хоча до них питань майже немає, бо вони флагмани в допомозі нам. Сполучені Штати, вони теж бачать цю ситуацію. Це якось впливає на те голосування, яке планується в середу? На голосування в середу не впливає, тому що це виключно політика. От нам треба розуміти, ми від себе зробили все абсолютно можливе, ми показали найефективніше застосування американської зброї, і насправді американські військові, ну, закінчуючи очільником, власне, Остіном, і всі американські генерали, перебуваючи тут, і це неодноразово в спілкуванні видно, вони вражені просто, як ми оперуємо тими, ну, дійсно малими ресурсами на полі бою проти набагато більшого противника, чисельнішого противника. Тобто самі ж навіть відставні генерали, ну, які є дійсно, вони є, ну, видатними командувачами, вони говорять, що ми би навіть не починали військову операцію, маючи ось, власне, те озброєння, яке мали наші сили оборони. Вони би навіть не починали операцію, більш того, з не маючи, власне, повітряної компоненти. Це тих літаків, яких нам сьогодні не вистачає. Але навіть і по озброєнню ми ж не доотримали всього того, чого запитував наш генеральний штаб. І навіть те, що було, часто було, ну, так би мовити, не в належному стані, потребувало ремонту. Тобто проблем насправді відкрилося і для американських наших партнерів, і для європейських партнерів. Ми показали, наша війна показала величезні проблеми в їхній оборонці. І на сьогодні вони всі працюють над тим, щоб виправити ці проблеми. Ми бачимо приклад німців, які вже заклали для нас 7 мільярдів на цей рік. І що сталося з тими німцями, які в 22-му році на початку війни каски говорили лише про бронежилети? Передавали каски, так. Так. Прокоментуйте, будь ласка, теж заяву в інтерв'ю командувача військово-морських сил Неїш Папа. Це ми повертаємося до безпілотників, до ефективності. Він прогнозує, що Кримський міст не доживе до кінця року, він впаде. А які шанси?
великі шанси. І в нашого командування дійсно є плани, і не один, тобто є різні сценарії. І обов'язково Кримський міст буде зруйнований, і будуть зруйновані також основні логістичні хаби, і, зокрема, в Джанкої. І як це змінить ситуацію на суходолі в Україні? Ну, однозначно, саме залізниця Кримського мосту, тобто, звичайно ж, і його автодорожня частина, але головне залізнична частина – це ота нитка, основна нитка, через яку здійснюється перекидання усіх, власне кажучи, ресурсів до Криму, там на північ, Джанкой, а потім все південне угрупування. Тобто, можна сказати, що ось цей кримський південний напрямок, він фактично повністю припинить своє існування. Так, дійсно, залишаться іще військово-транспортні літаки Іл-76, але це невелика чисельність, ну, і зброї, якими вони можуть швидко перекидати. Залишаться іще великі десантні кораблі, тобто ось їхній флот, їхні, ну, які будуть використовуватися як фактично як паром для перекидання техніки. І ми це все також будемо вражати. Ось, власне, ось ця поступова робота, знищення Кримського мосту, знищення їхніх кораблів, знищення їхньої авіації, вона фактично перекриє кисень всьому кримському угрупуванню і відтак саме Херсонському і частково Запорізькому. Залишиться, звичайно, шлях через Мелітополь, але все ж таки те, що ми тримаємо в район Вугледару, це значить, що ми вже не даємо ворогу, ну так би мовити, вільно перекидати там техніку. І це значить, що справді за наявності достатньої кількості зброї, далекобійної зброї, от за умови постійного нанесення удару по Криму і по всьому південному регіону, росіяни опиняться просто в пасті. Я вам дуже дякую за цікаву розмову, за те, що до нас завітали. Будемо чекати вас на нові зустрічі. І гостем нашої студії був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.